з вами знаходимося на турнірі з високоточної стрільби за правилами PRS. Турнір, який називається «Житомир. Зимове полювання». Сюди з'їхали стрільці з усієї України, як військові, так і цивільні, для того, щоб позмагатися між собою у влучності стрільби по цілях на дистанціях від 150 до 800 з копійками метрів. Турнір обіцяє бути досить складним, така морозна погода, досить вітряно. Ну, тим не менш, стрільці налаштовані оптимістично. Зараз виконується етап «Тристрілка», після чого кожен стрілець послідовно буде проходити 10 етапів даного турніру. Перші три етапи знаходяться трошки окремо на одній з будівель полігону. Там найдовші дистанції і найскладніші, на мій погляд, вправи. Головне у такому турнірі – це набути новий досвід. Це перевірити власні навички, перевірити, як працює ваш комплекс, випробувати себе. І я думаю, що саме для цього подібні турніри нам обов'язково потрібні. Этап был, я начинал с первого этапа, этап назывался «Двери до раю». Два пострелы на дистанцию на відстань 410 метрів, два пострелы на відстань 550 метрів. Але всі вони виконуються з двері, яка лежить під нахилом. Ну, скажімо так, великих складочів не було. Перші два постріли на коротку відстань я не влучу, тому що не зміг спіймати вітер. Вчора вітер був трошки більший, зараз трошки менший, але спіймав вітер. Третій, четвертий постріли на відстань 550 метрів були влучними. Второе упражнение, дистанции 600, 700 и 800 метров. Только что отстрелялся, погода радует, но стрелять мог бы и лучше. Только два попадания из шести возможных, 40 баллов. Но ничего, не расстраиваемся, идем дальше, делаем выводы и работаем. 5 от 6. Настрой покращивается. Погодные условия создают тяжелую ситуацию, скажем так. Плюс всего ветер влияет и мешает для нормальной корректной стрельбы. Надіявся, що буде вітер, бо він був, а він втюх. І не треба було давати поправки на вітер. Ось тут у нас етап коротких вправ, відносно коротких, тут дистанції близько 400 метрів, але стрільці стикаються з дуже цікавими такими феноменами. Наприклад, вплив сонячного світла і марева у полі на точку влучання кулі. Ось у мене, наприклад, почало значно низити. І на одному з етапів в мене немає жодного влучання, але є два влучання в стійку під гонгом, десь сантиметрів на 5. Майже в одну і ту саму точку прилетіло дві кулі із чотирьох. Ну, тобто кучність чудова, але через особливості тутешнього рельєфу, через особливості освітлення ціль виявляється не там, де ви її бачите у приціл. І насправді куля летить нижче. Такі нюанси, які жодним іншим чином, крім ось такої стрільби на полігонах, їх виявити неможливо.
і досвідчені стрільці їх знають і намагаються враховувати. Тут ще такий момент, що траєкторії польоту кулі проходять над болотом, ну тобто такою місциною з великою кількістю води. І саме через випаровування куля летить нижче, тому що ми бачимо ціль у приціл вище, ніж вона є насправді. Ось такі нюанси. Ну, езжу на турниры не первый раз. Каждый раз какие-то новые упражнения, новые задания. Развиваешься. Очень интересно. Все очень интересно. Судьи супер. Все упражнения довольно сложные, довольно легкие. Нужно собираться в кучу и стрелять. Вправа цікава, незручне положення, але саме найважче це зрозуміти вітер. Сьогодні погодні умови такі, що вітер дуже сильно змінюється, тому зрозуміти його дуже важко. А так організація турніру на вищому рівні. Зараз за моєю спиною відбувається найдинамічніша вправа турніру. Вправа, яка називається Speedy Gonzales, тобто швидкий Гонсалес. Вона цікава тим, що гонг встановлено на відстані 150 метрів, дуже близько, але стріляти треба стоячи з рук, і при цьому фіксується час влучання. Тобто стрілець повинен зарядити гвинтівку, прицілитись, вистрілити, поставити гвинтівку на стіл і зупинити таймер. І ті стрільці, хто покажуть найкращий час на виконання даної вправи, але при цьому треба влучити. Ті стрільці, хто це зроблять, вони отримають особливі призи від спонсора даного турніру. Хороший турнір, сильний, сложний турнір. Совсем непросте упражнення. Щось получалось, щось не дуже. Причому іноді, ну, вне зависимості від дистанції, навіть на коротких дистанціях були упражнення сложні, а на далеко іноді удавалось, ну, попадати і неплохо. Спасибо партнерам по скваду. Чудесный сквад. Я бы его назвал сквад Night Force. Вот, потому что как-то так сложилось, что почти все винтовки с этими чудесными прицелами, которые они таки помогают попадать, делают свое дело. Итак, вот и подходит к концу сегодняшний турнир. Уже, как видно, участники достреливают буквально свои последние выстрелы. Турнір був інтересен, турнір був разнообразним, вітер мінявся в течение дня, но слава богу, з погодою повезло. В принципі, виступлення лично моє мене относительно порадувало. Є к чому стремитися, і важливо ще відмітити то, що рівень учасників росте з кожним етапом. Це очень заметно видно, етапи теж становятся сложнее, учасники становятся подготовлені лучше, і слово попадання ми стали слышать намного чаще. По сравнению с предыдущими годами, стрелковое сообщество идет в ногу со временем. Смотрю, новые винтовки, новые стрелки. Спасибо спонсорам, спасибо судьям. Вопросы безопасности были на высочайшем уровне. На самом деле, те участники, которые приезжают каждый год, они уже друг друга знают, это как большая семья. И, честно признаться, очень приятно, что в Украине помогают все, кто только может. Спасибо, хорошее соревнование. Друзі, турнір закінчено. Всім дуже вдячний. Турнір був чудовий, мені дуже сподобався. Величезна подяка організаторам та суддям, які приклали всі зусилля, щоб ці два дня відбулося справжнє стрілецьке свято. Я дуже сподіваюся, що ми побачимо вже скоро, буквально у наступному кварталі, на весінньому турнірі зі стрільби за правилами PRS. Ура! Ура!